Спорт – найкращий спосіб відволікти молоде покоління від вулиці і шкідливих звичок. Цю тезу вдало реалізують на практиці у фізкультурно-спортивному товаристві «Динамо». У рамках відзначення в Україні Дня фізичної культури і спорту наймасовіше і найтитулованіше товариство проводить дні відкритих дверей в усіх своїх осередках. Спортивне свято на Харківському стадіоні «Динамо» стало своєрідною демонстрацією можливостей майбутніх чемпіонів, яких результатів можна досягти і яким шляхом рухатися до здійснення мрій. Орієнтуватися є на кого. Лише на останніх літніх Олімпійських іграх у Лондоні динамівці вибороли 15 з 20 нагород, здобутих українськими атлетами. Стати найкращими на планеті чи побити рекорди зможуть одиниці, але задоволення від процесу вдосконалення душі і тіла, в якому гартується колектив, виникає справжня дружба, здатний отримати кожен. Протягом днів відкритих дверей до лав товариства планують прийняти близько 450 юних динамівців. Президент нашої держави, уряд поставили абсолютно такі незаперечні завдання – зробити все можливе і належне для того, щоб наша нація була здоровою. Іншого засобу, ніж фізична культура і спорт, як головний засіб, його просто не існує.